На черзі цікаві та добрі новини Волині у нашому інформаційному блоці. У студії для вас працює Вікторія Яценяк. Мої вітання. Чайники, кип'ятильники та бойлери. Всім цим вже 2 місяці в обласній дитячій лікарні створюють умови для належного лікування маленьких пацієнтів та перебування їх батьків. Без гарячої води медустанова залишилась після того, як владці надумали замінити старі труби на нові. Чому так довго тривають роботи та чи видно світло в кінці тунелю, з'ясовувала наша знімальна група. На вулиці +35 за Цельсієм, а в палатах ще вище. В дитячій лікарні батьки хворих дітей скаржаться на відсутність гарячої води. Додому лікарі не відпускають, тож для того, щоб помитися, доводиться гріти воду у чайниках. На камеру розповідати про таке не хочуть, адже хвилюються, що це в подальшому може вплинути на якість лікування. Звичайно, якщо немає гарячої води. І для кого перш за все? Для пацієнтів, тих, хто лежать з дітьми. Заміну труб владці планували заздалегідь. А от про дискомфортну ситуацію з гарячою водою у дитячій лікарні, вочевидь, забули. Адже це неабияка незручність не лише для хворих, а й самих лікарів, які проводять по кілька операцій щодня. Медустанові пояснюють, здійснювати якісь роботи чи ні, Луцька Лада з ними не радиться. Тож залишилось тільки чекати та щодня шукати вихід із ситуації, що склалася. Ну, я кажу, сини. Кип'ятильники брали так само. З гарячою водою у нас була перерва 2 місяці, так як оце міняли труби. Міняють труби по гарячій воді і по теплоспоживанню. Світлана Мякіна каже, з дня на день вже по новеньких трубах має потекти гаряча вода. Принаймні так обіцяють згори. А бригади із заміни труб, мовляв, працюють, не покладаючи рук. Йдемо шукати трудівників, які так вболівають за те, щоб у кранах, як лікарні, так і навколишніх будинків, якомога швидше з'явилась гаряченька. Обласна дитяча лікарня уже 2 місяці без гарячої води. От, власне, сьогодні приїхали подивитися, який стан справ. 12-та на годиннику, однак тут нікого немає. На щастя, під час зйомки ми таки знайшли одного працівника, але він так солодко спав, що ми вирішили не будити. Бо якщо усі порозходились, то нащо чоловіку одному надриватись? Ось так оперативно кладуть труби у Луцьку. А батьки хворих діток та медики, які й без того мають чимало клопотів, продовжують гріти воду у чайниках. Мусимо за нагоди поцікавитись у наших владців, які так багато розповідають про європейські підходи у своїй роботі. Чи можлива, на їхню думку, подібна ситуація, до прикладу, у цій дитячій клініці у Відні або ось цій університетській клініці в Женеві. Ми, принаймні, не зауважили в доступних відео ні санітарок з тазиками, ні кип'ятильників. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ. Тарифи на воду для містян зростуть уже з осені. Які причини здорожчання водопостачання та водовідведення розповіли у ДКП «Луцькводоканал». Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Комунальники покликали владців, аби обґрунтувати, чому тарифи варто відкоригувати. Перший заступник директора «Луцькводоканалу» Віктор Гуменюк стверджує, що у нашому місті найнижчі ціни на водопостачання та водовідведення. І відразу наводить приклади вартості цих послуг у сусідніх країнах. Мовляв, у Польщі вода для населення вартує 68 гривень, у Литві – 84 гривні, а у Болгарії – 36 гривень. Щоправда, зауважимо одну суттєву деталь. Середня зарплата в тій самій Польщі в гривневому еквіваленті коливається у межах 25-36 тисяч гривень. Проте комунальники гнуть своє. 4 гривень 72 копійки – це 1 метр кубічний на централізоване водопостачання. Зараз ми повинні мати тариф 5,64, тобто збільшення на 82 копійки на метр кубічного води. Централізоване водовідведення ми зараз маємо 5,9 копійок, коригований тариф має складати 5 гривень 88 копійок, ріс на 79 копійок. А постачання водовідведення з використанням внутрішньобудинкових мереж вартуватимуть 6 гривень 42 копійки. Тут зростання теж майже на гривню. Це є абсолютно адекватні суми, тим паче, що вони не пов'язані з якоюсь діяльністю нашого підприємства. Ми не збільшуємо будь-які свої витрати чи якесь нераціональне використання. Ми лише просто-напросто намагаємося закласти те в тариф, що ми повинні заплатити іншим контрагентам і державі. Перший заступник мера Луцька Григорій Недопад каже, у ціні зростає все, тому цього не уникнути із водою. Вже анонсовано з 1 жовтня підняття тарифу на електроенергію. Ми знаємо, що це є складова тарифу, знову ж таки, на водовідведення, на водопостачання. І ми знову будемо мати цю різницю в тарифі. Вона у нас на сьогоднішній день вже накопичується. Є вже, ну, я не скажу, що критична межа, але досить неприємні цифри, які потрібно буде десь
брати і компенсувати. Зауважимо, що лише за місцем основної роботи у минулому році Григорій Вікторович заробляв, згідно поданої декларації, в середньому близько 24 тисяч гривень на місяць. Так що він, власне, цілком в змозі оплачувати польські тарифи за водопостачання. Як виявилось, підстрибне у ціні не лише вода, а й світло. Відтак, лучанам, які і без того викладають з гаманців кругленькі суми за комунальні послуги і не отримують міськрадівських зарплат, доведеться затягнути паски ще тугіше. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ. З початком відпочинкового сезону на Шацьких озерах при в'їзді в Шацький національний природний парк сплачується екологічний збір. Відколи Нацпарк очолила новий керівник Марія Хрестецька, то підходи до цієї роботи кардинально змінились. Вже кілька місяців усі бажаючі дізнатись, чому таки варто сплатити збір та на що йдуть ці кошти, мають повний доступ до інформації. Який стан справ з екозбором зараз та що вдалося зробити, за вже зібрані кошти дізнавалися і ми. Шацький національний природний парк перебуває у підпорядкуванні Державного агентства лісових ресурсів України. Особлива територія потребує охорони, догляду та оновлення інфраструктури. А державних коштів вистачає лише на зарплату працівників. Саме це є головною причиною запровадження відповідних внесків, що передбачені законодавством і просто необхідні для належного функціонування парку, каже заступник голови Держлісагентства України Володимир Бондар. Ми маємо вже результати перші, і в рази відрізняється, ну, якби від попередніх років збір. Чому? Тому що, по-перше, ми завжди кожному видаємо чек. От ми сьогодні перевірили, що кожна людина, яка заплатила, вона отримала чек. По-друге, в кінці цього сезону, я думаю, як і в кінці кожного сезону, ми зараз повісили до уваги від видавачів, куди будуть виділятися ці кошти. А в кінці сезону ми домовились з директором, що буде написано, на що конкретно пішла конкретна яка сума. Директор Шацького нацпарку Марія Хрестецька переконує, за час роботи вдалося багато чого змінити в парку на краще, і немалу роль тут відіграв саме екологічний збір. Кошти, звичайно, ми вже в ході роботи парку витрачаємо. Звісно, витрачаємо їх на рекреацію, так як величезна кількість потреб, аби удосконалити сервіс для наших туристів, працюємо не зупиняючись. На сьогоднішній день зібрано вже більше півмільйона коштів, що в порівнянні з попереднім роком є вже в два рази більше. Ось такі показники. І це незважаючи на те, що майже півліта йдуть рясні дощі. Зараз погодні умови покращились, і відпочивальників на Світязі вдвічі більше, аніж на початку літа. З правильним піднесенням даної інформації про те, що це в'їзд в національний парк, куди ті кошти реалізовуються, як це все здійснюється, повна відкритість нашої роботи перед громадянами дала нам можливість працювати без конфліктних ситуацій. Острими проблемами на території Шацького національного парку залишається відсутність каналізації, брак автопарковок та неприведені до ладу дороги. Через останнє, зокрема, утворюються довжелезні затори, і люди замість того, щоб відпочивати, простоюють годинами у черзі. Незважаючи на те, що відпочинковий сезон підходить до завершення, черги машин тут просто нескінченні. Люди все їдуть та їдуть, аби покупатися у озері Світязь. Вже вкотре проінспектувавши роботу Шацького нацпарку, заступник голови Держлісагентства України Володимир Бондар стверджує, безперечно, попереду ще багато завдань, однак і зміни, що вже відбулися, тішать. Це, я ще раз хочу сказати, перший крок, і ми будемо думати, як таку роботу вдосконалювати і з точки зору проїзду, і з точки зору організації роботи, і з точки зору взагалі роботи всього національного парку, ми крок за кроком будемо такі роботи робити. Ну, перші кроки є, перші результати є. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ. І це наразі все на сьогодні. Дякуємо нашим партнерам, інтернет-виданням «Район Луцьк» та «Перший». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram та у кабельній мережі «Воля». Зустрічайте з радістю кожну наступну годину. До зустрічі!